Ну що, мало би вже фунгувати? Ні. Сергій, скоро стрім. Най-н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 ай. Напишіть, це нормально мене чути. Це добре мене видко. Пишіть, це все в порядку. Цей текст тут вже не дуже актуальний. Пишу, що тут буде новоселиця, або вона тут уже є. Треба буде... Знаєте що, цю табличку я тут видав лишу, вона буде таким артефактом. Тож, десь я вшитко зачинало. Не поголосна музика. Всяк видав буде ліпше. Маленькому збавив музику. Що йой? Що йойкаш? А, ну, воістину воскрес. Видиш, треба знати, як се поклонити ще. Забив їм тут написати. Знаєте, що я дораз шиковно обновлю назовку стріма. Кіть мож. Так, я назовку стріма обновив. Мало бися у вас обновити. Кіть нагоду обновите сторінку. Значить, яка у мене задумка? Я би хотів низько попробувати покласти школу у селі. Бо в кожному селові має бути школа. Хоч єдна. Кіть село не дуже велике, та єдна школа то якраз. І далі, кіть у нас буде ще час, та кіть будемо мати сили, та треба нам буде ще піти знайти одну дуже важну штуку – ягоди. Я так нечекано порозумів, що тільки у самобавці у мене не є тих солодких ягід, що на тому драчові ростуть. А то шкода, бо якраз тими ягодами було б дуже поранно загородити, наприклад, це гноїще. Видите, бо усього газди, ну, в нього просто така локація. Видите, що він же є такою попри штацію, та тут буде йти штрека. Ну, уже сюди йде штрека, і люди, як виходять із цуга, та перше, що видять, то того гноїща цього челяника. Та я хотів ту йому насадити якісь корчі, насадити йому ягід, бося то маленько закрило. Ну, а ягід у нього не є. Та треба їх буде йти глядати. І пінці. Сильно далеко глядати не треба буде, бо я знав, де ягоди ростуть. Ягоди ростуть у смириковій хащі. Або проблема є в тому, ось найблизька смирикова хаща, яку я знайшов, є онь туй. А то на секундочку, да за 3000 блоків від мене. Ось туди є... ось туди є що йти. Ну, якоїсь корчовля тут мусить бути. Та я все так думав, що на 2-3 блоки в висоту корчі якісь насажу. Здоров, поляку, якся маєш? Ми низько плануємо класти школу, як мінімум. Я се сюди вже Коцконишинцьові і мачку приніс. Яка файна мінька, не? Із синіми очима. Так, низько тестую бавлення з одним новим шейдером. Будемо бачити, як воно буде. Раз мися любить. Він піцяцько миляний такий. Ось текстури несуть такі різкі, а й суть такі маленько має змащені. Або при тим він такий дуже теплий. Ну, міся раз любить.
У мене, хвала Богу, все добрі. Не жалівся. Дали строєме штуки. Всякі. Наконець пронумерував їм у новоселиці хижі. Обом... Ні, ну я так з голови тямлю, в якому порядку я їх строю. Йой, це так далеко. Тепер у новоселиці є 18 хижів. 18 хижів я тямлю, в якому порядку я їх строїв. Бо далі вже буде майтяжко тямити, та треба би їх пронумерувати. Та я то і вчинив. Я їх тепер пронумерував. Їх тепер є 18. Посліднім клава цесю. Посліднім клава цесю туй. Це 12 була, ви видите. У нів якраз жиє тот, як го, Федор Коцконишинець. Ви за нього могли никати серіал. Це много ще у силові робити. Ні, я не забув за Салаш. Салаш буде гінде горі. Я, насправді, зачав уже там чинити якесь приготовлення. Або перед Салашом іще мав цілий шор, що ми треба класти. Ники, я ти дораз уповім, що в мене ще обстало. Із того, що я планував. Так? Салаш, каплиця, церков, пістя будька, школа. Трусятник їм уже поклав. Добре. Транспортний причал поклавим та й соляну баню поклавим. Просто на них я не буду чинити інструкцію. Як їх чинити, я по ним учиню сугубо шпацірування. О що, де та й чого. Далі. Корчму ще треба буде. Валило. Млин та й валило. Та й в принципі все. Видиш, обсталимося просто на конець такі вже майвеликі штуки, наприклад, Салаш, церков, корчма, школа, і це не так легко буде, не так шиковно буде вчинити. Я туди, можеш поникати, видиш? Як видиш карту, то я учинив туйки, як іде вулиця основна, та вулиця Завертат, а далі йде уже пішак горі берегом, і пішак виходить руно на полонину, і я на полонині вже собі, можна казати, наметав маяки, де в ня що буде. Ось де в ня буде Калиба, де тут і живуть, де будуть береші жити, та й де в ня буде загорода із вюцьми епен. Ось буде в ня загорода, буде кошара, де вони суть загорожені, а окремо ще там просто будуть пастися вюці всяди. Свинарник у дворах. Туй свині лиш постанням. Я старався робити так, сухтується робити у нас вдома. Свині вже не дуже пасуть, ось так десь навон. А й свині ся держать в оцарку, ацяк. І се на свиню місто. Можеш поникати піти тот хлів, котрий їм чинив. Попіля третьої хижі, там якраз файно видко. Там їм ще і стьок чинив на муст, та якраз файно. Тут нам є та третя хижа, і за ним якраз їм чинив сись хлів. Та туй маєте. Ошники. Туй розчитано на ось туй кагиб корова прив'язана буде, туй. А туй в оцарку свині. Так. А окремо якийсь великий свинарник, туй не є ферми ніякої, такої великої. Туй буде, якраз буде лише то. Якраз буде лише Салаш. В Салаші будуть віці, всякі. Я що хотів? Піду посажу раз гриби. Там за штацією буде файне грибне місто. А далі буду помалу збирати ресурси, котрі мені треба на школу. Я собі вже поклав фундамент, де в ній буде школа.
Класти саму школу я буду із дерев'яних, із дуба, із камаків. Мені ся вдає, що буде досить раціонально і реалістично. О, знаєте, що я можу вчинити навіть так? Красно і шумне поздоровлення вашому стрімові. Йой, дякую, Томаше, дякую. Знаєте, що я можу вчинити? Я знайду ту школу, з якої я хочу тот приклад гиба взяти, так? В Ужгороді, у Сканзенові, є школа. Не пам'ятаю, з якого села, і туди принесли. А я і тепер, слухайте, і не на Гуглу нормально. Школа. Ну, тут суд всякі будови у Сканзенові, а школу в Фотькану не вижу. Це не воно. А є в них окремі вифотькані всі їхні будови тут і... Чекайте, і це насправді важно. Ну, Сергію, я розумію ж, я їх пронумерував сугубо у тому порядкові, у котрому вони суд... Я їх пронумерував сугубо у тому порядку, у котрому я їх строїв. Я не ділив ще ніч на улиці, на сурдики, то все. Слухайте, не є ніде фотьки школи тої. У Сканзенові є одна файна школа, а я її не можу знайти фотьку. Ага. Коротше, на Google Maps ви знайшов їм із висоти лише гібефотьку таку. Може, не можу тут у школу залізти. Ну, не залізти, а й не є з другого ракурса. Ясно. Ну, добре, вже як є. Збігай поникати на школу, ми тебе почекаємо, подержимо стрім. Ну поки як. Не бай, буду, коротше, по пам'яті робити, пробувати. То би не мало бути дуже тяжко, так. Тут посадимо гриби. Найси ростуть. А ми підемо прилажувати ресурси, так. Мак, укажу вам туди і пасіку. Там у того газди, у котрого хижа на горбочку, то в нього вже є пасіка, а можемо зайти до нього виціть. Не мусимо обходити, у нього є перелаз. Туйка никайте. Видите, в нього вже є пасіка. Уже є і болти з медом. Це падав у нас низький дощ? Йой, я не тямлюки, чесно. Я не був вон, я цілий день роблю. Никита, всього паранна пасіка. Я не тямлю, я вам указував вже тот болтик із медом, чи ні? Тільки в нього є болтик із медом та й свічками всякими. Не тямлю, це вказуємо вам, видав чи ні. Та й це ексклюзивний матеріал. Ну цілий день роблю і вон я не пущав. Тільки є такий болтик тепер. Продається мід, вощина та й всякі свічки. Є коло нього така лавочка,
Та й у сусіда навпроти є лавиця. Ну, а взагалі хотів сюди вас привезти. Значить, туюня буде школа. Туюня буде школа. І планування в ній буде маленько не таке, а ведь може і таким учинити. Тут осяк. Або тут все треба перечинити. Ну, сяк доста буде. Віддав доста. Ну, значить, яка задумка там? Симулятор кивання трави. Ай-яй-яй, хоч у Майнкрафтовися мало прогуляв. Так. Ну, та задумка така, ось туйся буде заходити. Та наліво туйка буде гиби клас. Ось туйся діточки будуть учити. Далі, туйка буде жити сам учитель. Ну, я планування хижі пробував тепер утворити таке, як там було у тому. Тут буде жити сам учитель. Тут у нього буде постіль, шифон, та й, ну, якоїсь його матержиня, що йому там треба. А тут у нього набити кухня, ну тут у нього, видав, буде кухня. Така, напівкухня, напівчурь. Ось у нього теж мусить бути якесь складське приміщення, ні? Ну, далі. Калидор у нього буде такий на 3 блоки широкий, або я собі так ото планував, ось, аби зекономити просто місто, то я буду стіни чинити з прозорів. Так що стіна, ну, перестінок між комнатою та й калидором. Та я вам укажу дораз. Я таке вже чинив. І ся хижа з вальків. Між іншим зацініть, як хижа з вальків визирати з соломляну стріху, ні? Ні? Все, воно. То я тут так учинив. Ось, видите, калидор у мене 2 блоки. І сесі оба 2 блоки фактично уже суть і перестінком. Тут є перестінок між калидором та й хижою. І видите, як економиться цілий блок ширина міста. Тут геренди файні такі. Ну, видите, просто із прозорів перестінок, та я фактично лише на сись один блок ніч не можу покласти, а на сись уже можу покласти. Та тут у мене, наприклад, є бодня, та й літра напід. Файно, та й тут до стайні теж. Все розматю. Ну, та так би воно було файно. Так, дораз підемо спати, або перед тим можемо собі то. Так. Ну, добрі. Всього газди теж суд пчоли. Туйки. Май мало єнна. Так, що нам тут треба буде? Насправді з дуба у мене будуть стіни. Значить, падемент буду чинити із смереки. Падемент та й плафон буду чинити з смереки, а стріху з темного дуба. Та у мене стріха сяка буде. Така ге чорні шингли. Що нового? Та не знав, що ти казати. Та повно. І повно нового, і ніщо розказати. Туйка у нас у Новоселиці, я не знаю, чи ти слідиш за прогресом чи ні, уже у нас 18 обшарів суд. Ну, вже маємо 18 обшарів. Ото дуже, дуже файно. То читавий прогрес. Низько кладемо школу. Так, із дуба у нас буде то. То видав, навіть много взяв. Із смереки буде сесе.
Крибу можеш раз відкласти. Школа ото інтересно. Ученю там парти, сідала діточкам. Як би вчинити парту? Видав уберну тоу-тоу. Смерека ясно, дуб ясно. Дуба може і повного взяти. Темний дуб на стріху, того треба буде много. А що ще нового, Ники? Тут є болт із медом, із свічками, з вощином. Тут новоселиці вже, слухай, доста паранно. Ну, треба буде дощку. І все думав, баяку чинити. Баяку чинити дощку. Таку реалістичну. Треба буде покреативити маленько. Богдане, здоров. Що тут глядаєте? Щось ти прийшли. Ну, значить, то та школа у Сканзенові, там ще був такий, ну, дуже-дуже-дуже мінімальний на пів метра торнац. І я не знав, це я хочу чинити. Не знав, це я хочу чинити тут такий торнац, видав не буду. Видав не буду, учиню руно з цим. Так? Де можеш у реалі знайтися який девелоперський проєкт? Рунос який не знав де, но я так знав, ось у Франції є замок, котрий строїться вже щось біля 15 годів, і його строять люди-волонтери, і його строять сугубо по тим технологіям, котрі були доступні це в 15-му, це в 14-му сторочові. Ну, ось там і це не ролплей, і це не симуляція, айно, ось вони ся притворяють, бо вони живуть у 14-му сторочові, но там люди насправді пробують построїти замок по тим технологіям, які були доступні в той час. Та вже ся 15 годів строїть, та на кілька в курсі мають уже читавий прогрес. Бо я тепер не спомню, як це то конкретно кличе. Ось, де то є. Ото мусиш собі загуглувати. Мусиш це сам поглядати, перебач. Так, ну. Добре. Мігалю треба ми помочи. Кажи як? Щося стало? Ну, а так би реалістичне руснацьке село когось строїв, та не у Майнкрафтові такої не знав. Ага, упавість на серверові у лаву? Не помню, гонно бити. Гонно бити і відівім, айно. Ну, а яку поміч глядаш? Бо я тепер на сервер не заходжу, у мене там маленько проблеми. Це продаються в них села? Ось так у цілі села? Не знав. Матю, продаються у вас села? Так, беремо дубові камаки і йдемо міряти, як ото гонно бити. Значить, тут будуть єдинарні двері. Ні? Не мусять бути двоїті, будуть єдинарні.
Ось так. М? А може і вчиню туди тот сись. Сторнац такий мініатюрний. Йой. Заляти тут у лаву водою. А, Юрко казав, що купимо си одно село. Ну, будемо ся надіяти. Матю, я тепер не можу на серверові нічого чинити, бо я на серверові далеко. Я тепер на серверові обом не збрехав за 4,5 тисячі блоків від спауна під землею, страчений. Як ото нащо нам наші валали? Такое ся звідаш? Треба, бо то суть наші. Нам не треба, бо вони суть наші. Так, другої причини на то не маємо. Ні, ну там воно маленько не так було, правда. Там. А ну чекайте, я ще раз кукну на мапи. Айно, там. Ну, в принципі, ясно. Ну, айно, можу так само вчинити. Можу так само вчинити. Туди сесе гет. Сесе гет, бо тут воно було руно з цим. Так, так. Туди сяк. Айно. Айно. Сесе туди на один блок ще туди посунемо. Сяк. Тепер тут будуть двері. Тут ся буде заходити. Так. Так воно буде. Айно, айно. Добрі, добрі. Ну, обсталося туди лише все вибрати. Тут півблоку закласти. А півблоку я виклав гет. Оба. Ну, та тут буде жити. Учитель. Тут йому буде кухонька та й чур, а тут нам буде клас. Так, ми треба, бо в мене були хоч 3 шори лавиць дітям, та й доста буде. Ну, то буде вже йти спати. Суд руснацькі валали, де жив десь 2 баби, 1 пес, але през літо там люди ходять на халупи. Ну, є таке, або ми там хочемо жити на фурт. Та й нам треба ціле село. Най вам ся ще похвалю. Учинив їм нову концепцію дизайна древарки. Файна? Нова концепція дизайна древарки.
Ні, мені се види доста читаво. Ож я чим далі, тим май прогресую з тим. Та й винниця тут така до останнього року. Ну, та й домак, дизайн-концепція цієї хижі, на яку тепер никаєте, узята з руснацького села Петровці, котре знайдемо у Хорватії. Там теж сякош є хижа. У хижі є сторнац і нормально двір. Та є ворота у двір, або суть ще окреме двері таку й на сторнац. Ось ви можете зайти до хиж, не заходячи у двір, по факту. А й просто маєте цяк. У сторнац ож не мастите, то панки у двір може поїсти. Ну, така інтересна концепція. У нас є такого, не пам'ятаю це відео, їм похоже, но не зовсім таке. Добре, бо ми школу кладемо. Кладемо школу. Не будемося удволікати. Так, добрі. Далі другий. Так само школа має бути 3 блоки у висоту, ні? Які стіни у нас будуть? 3 з половиною блоки у висоту, і це, ну, стандарт, можна казати. То пак все полупити треба буде, пошкурити, ясне діло. Ну, а тут, коротше, така біда. Так. Та й так, та й так. Сяк, добре. Хочу жити з тими 2 бабами та й тим псом. Ну, справедливо. Много кого хотів. Може і я би з ними мало пожив. Може би ми дещо уділили. Тепер це ясне діло каже навіть не за паленку, але щось таке. Уділили би ми свої мудрості. Ні? Нащо би ся інак ід ним йшло? Ну, всяко то буде, ось тут будуть гарадичі, сякся буде заходити. Тут буде такий коридор, тут буде клас, тут буде жити тут йому буде кухня, чуть. Добре, супер, все. Порядок. Василь Штефура, здоров. Якся маєте, ми низько школу кладемо у Новоселиці. Кажу, кладемо школу у Новоселиці. Так. То буде 3. Добре. То буде 3, а далі як? Далі ученню видав таги чинивим гіндика. Ось на півблок. Хоч класну, насправді, там, де клас, там можемо вчинити ми високу. Там, де клас та гонно бути у 4 блоки в висоту, то буде нормально. Як устигаш копють і дома, і у Майнкрафтові? У мене дома менший комп'ют. У мене просто дома малий комп'ют. Не є другого метода. Не є другого метода на встигання. Просто май малое газдівство. Просто маєш малое газдівство, та й готово.
Ну, добре. Айно, мало ми за то ще ходжу в Майнкрафті газдувати, бо, видиш, хибить ми. Йой. Так. Ну, тут, значить, хочемо ще четвертий витягнути, ото буде, видав, не тяжко. То буде не тяжко, я знав, як ото вчинимо. Так. Ну. Езвон стріха має бути в єдному місці. Езвон має бути в єдному місці, значить... Аж туй буде йти, та туй буде просто... Добре. Все, я собі вже придумав. Як я то буду чинити. Туди. Туй просто сяк, обшиваємо, та й готово. Це, видав, і не буде видко, бо ліпше покладу руненького і має бути всяде. Так, перебачте, Василю, не дочитав вашу повістку. Це буде школа до 11 класу, то безумно ні. Це буде школа на 8 класів. Ну, не на 8 класів, а аж 8 годився в ній вчити. А може навіть 4. Бо по факту клас у нас буде лише один. Ой, ну так. Буде у нас лише один клас. Всяко би муся було видко. Айно, буде мати вічка і туди, і туди. То якраз на юг, ото на запад, та з полунне до вечора буде в нього світло. О, якраз, ось. Значить, рано треба маленьком недобрі поклав орієнтацію. Ну, вже не бай, добре. Будуть туй возори. Туй та й туй. А туй хоч 3 треба. Раз, 2, 3. Авать раз. Авать двоїти може. Авать один двоїтий сякий вчиню, та й 2 малі. Ай, ну сяк буде нормально. Добре. Сяк буде нормально. Так, я четвертий тут витягну, вже витягну, добре. Добрі. Добре, лишимося, як, значить, там буде дошка учителя. А ведь можемо вчинити на спак. Слухайте, можемо вчинити на спак. Можемо туйка видовбати возори. Айно. А лишити і туй. Ні, воно кить з 3 боків нараз будуть возори, та буде недобрі. І сегет закладемо. Тут буде учительове місто, тут буде дошка на стіні, якось, ще не знав як, зараз буду видіти. Всяко то буде, добре. Тоді дуб видав раз откладуємо. Беремо зась смереку. Тепер як ми то вчинимо? Як ми то вчинимо? Стріха тут буде йти, все ясно. Значить, раз ми треба прозори, то вчинити той калідор і вчинити калідор і вчинити місто то. Угу. Так, ідемося виспимо. Школа то інтересний челендж. Йой.
І все. Що б хотів якраз сказати? У мене у списку повставали такі дуже великі будови, і я не дуже... Ну, яся не безу класти на них відеоінструкції, так я то чинив дотепер. Головно споза того, ну, що дуже велика бабрачка. Ну, нащо вам інструкцію, як учинити школу крок за кроком? Я вам уже указував, як строїти руснацьку хижу, і ушиткі хижі туйки учинені за тим самим концептом, крім якихось дрібних деталей. Ну, та не є смисла то-то. Та я си планував також на сесі майвеликі елементи, такі, які в мене пообставали. Корчма, салаш, школа. Я на них учиню відео у форматові шпацірування. Що то будуть уже такі просто прогулки тим містом, а не екскурсії. Ось я усе вкажу, усе, що де стоїть та як, або воно не буде інструкцією. Так учинь. Добре, тепер як ото вчинимо? Туй перестінок убобовиціть. Туй перестінок убобовиціть. А туй виціть. Так, добре. Так. Не знав, це мають бути двері в клас окремі. Видав не мусай. Видав не мусай окремі двері в клас. Айно, некайте, та буде у нас який перестінок. Тут буде відкрито, будуть двері на вон. І це й буде вчительова хижа. Неки, тут буде клас, ось тут буде учитися, а вчитель буде жити тут. Я кладу хижу, школу. Ну, неки, це стандартна концепція, коли за Першої Републіки учителя заганяли кудись у школу, і він там так і жив. Ну, я сесе кладу по прикладу тої школи, яка стоїть у Сканзенові в Ужгороді. Ото якась верховенська школа, я не пам'ятаю точно з якого села, но... що Владьо пише, здогадався через флешбек, вже у 16-му році позирав, як один російський ютубер робив проєкт на сервері Ютубу по Майнові, у котрому робив американський Дикий Запад. Ага. Ну, і таке було. Так, а тут, значить, хотіли ми виціть сюди. Так? А це було. Так, тут у нього буде такий гібачурь, а тут теж треба кудись в озір. Єдного доста буде? Сюди. Сюди не буду чинити. Там ми упав кимак десь. Пеу. Айно, сюди доста буде. Так. Тут двері будуть смирикові, а тут дубові. Та й тут теоретично можу дубові двері двої покласти. А ну, зараз будемо бачити, як то буде ліпше визирати. Ну, 100% дубові двері треба і на вході туй. Або не так видав, а й туй. Сяк. Так. А сюди у нього вже кимака не є. Не продумав він. Там може буде градичі покласти. Так, добре. І не туй двері. А туди мож класти двої двері туй. Сяк у клас.
най будуть двері в клас. Най будуть. Добре. Ну, тоді вчителеві теж треба двері. Теж дубові. Так. Ну, тут буде учительова хижа, тут ся буде жити. Даже так. Далі то добрі. Тут теж сяк засвітиме. Добре. Того нема особо. Добре, не бай. Так. Далі, тут як ото буде у нас? Сяк. Та й сяк. Добрі поклав, добрі. Та й так само тут додаш. Ще нас передпослідній сяк, та й сяк. Давай ліпше сяк. О, а тут домак може буде вілонька принести, ось нормальне світло, ось у школі буде дорого. Ось у школі будуть світла такі маймодні. Майсерйозні. Добре, тепер тут би мала бути лютра дгорі. Авать тут, авать даже уже у Чурьові. Воно бути ось учителя лютра на п'ют буде у Чурьові. Все видав нормально. Ось не мусить бути у калідорі таги у людей. Айно, що воно бути у Чурьові. Тоді лютра буде тут, а тут мені ще треба смирикові двері. Убися чур запирав не так другі, бо тут було, ну, май приватно, аж там май технічна міцність, бо нараз було видко. Або треба ми ще й не дубові двері теж. Бо треба і учительові запиратися, ацяк. Ну. Файно. Супер. Добре. Тоді дверима більш не треба. Не сих. Це можуть класти. Далі. Далі. Що б хотів? Ага, є в нас смерека. Так, літру ще одну не треба буде. Є в нас смерека. Треба ми півблоки. І буду чинити стріху. Ну, не стріху, плафон буду чинити. Буду чинити плафон. Ну, значить, тут, де жиє учитель, та й тут у технічній міцності у мене буде 3,5 блоки висоти, а у класі у мене буде 4 блоки висоти. Всяку чинимо. Ну, як я то планую чинити? Калідор буде 3 блоки висоту. Айно. На калідор доста так. Так, тут 3, а тут буде 3,5 всяк. То буде дуже файно, я вам кажу. Я сяк уже пару хижів чинив. Тут і півблока дають насправді такий читовий ефект. Так, нараз має де стає. Бо іпен 4 блоки теж помного. То та перша хижа, котру мклав, вона 4 блоки має у висоту у хижі. І ну, воно чує гиби того помного. Чесно вам кажу. Воно чує гиби того помного. Так. Ага, то вже... То треба ще. Так. Медулі. Хоба. Такий дощ пустив ні в року. Ну. Ну, значить, тут теж кладемо півблока сяк. Ну, добрі. Засвітимо і ту зверху, бо ми ся ніч не спавнимо. Далі, сам калідор годен бути 3 блоки у висоту. Все нормально так чинити. Сяк.
Сяк, а той доли ще прозор учинювати щось таке. Ну, і тепер уже я знав уж. Ага, та тут туди ще сяк. О, ні, не так. Тут теж півблока пустимо. Я знав, як я в то вчиню. Я знав, як я в то вчиню, то буде файно. У нас тут паде дощ. Мав іти на теніс. Ага. Та ні, низько точно не буде такий дощник, який така втязлива, і в мене тут і тепер була, та точно ніякого теніса. Ну. Йдемо далі. Ну, і сеся ще буде обтісувати, не думайте. Сеся ще буде обтісувати, маленько може дещо перечиню. Думав, може даже був би Хосен учинити у класах майвисокі озори, або я не думав, що буде реалістично. Так, никайтесь, який у мене буде каледор. Це буде клас. Я стіни облуплю, то воно буде май світленькое, май видкося тут буде. Но, а тепер никайте всі в хижі. Не 3, а 3,5 блоки висоти і сесе направду, видко по ньому. Владьо пише далі. Мав там всякі тематичні будови і об'єкти, котрі присущі тому Дикому Западові, салун, вокзал, поїзд, півницю на вино, всякі тематичні хижі. Кроме того, робив там всякі міні-бавки. Угу. Ну, які тут міні-бавки я буду чинити, не знав. Кіть буду чинити. О, а знаєте що? Сись возір той може домак замурувати. Мені він той не треба. Все замурувати. О, щоб у нього лише один облок сись був. І того буде більше доста. Никайте чого. Бо сись облок никать на юг. Значить, із самого рана, як сонце встає, та зачинать йому сюди засвічувати. І он до вечора мусяк буде світити. Нормально, нормально. Тоді постіль му покладемо туй, а туй шифон. Туй постіль, шифон, туй робочий стіл. Це не так. Туй робочий стіл, туй шифон, туй постіль. Айно. А знаєте чого? Бо він буде мати час займатися своєю бідою. Ну, і це тепер не буде таке планування, як у реальній в школі було, бо там маленько, бо я не знав, яке там було позиціонування школи сторонам світа, айно, бо люди, посправдішні люди старалися класти хижі так, аби їм до хижі світило сонце у той час дня, коли їм то треба. Та я тепер за то так і кажу, що я кіть туди юг, та зрана мені сонце буде світити сюди, а ближе до вечора сонце буде світити сюди, на сесю стіну. Ну, та я так думав, що йому треба чинити робочий кабінет туй, сяк, щоб йому сонце через плече світило, на його стіл. Сяк треба. Кампець, який я розумний. А тут можемо єнно вічко лишити, або лиш єнно. Це теж не файно буде. А тут шифон буде, айно? Так їм хочу, айно. Тут постіль, тут шифон. Добре, єнному лишу. Найму буде вже, єнному лишу. Тепер туйка півблоками зашиємо так. А цяк. Та й добрі буде. На поді в нього ніч не буде. Так. На поді в нього ніч такого не буде. Видав. Я не знав, що вчителя на поді гонно бити. Старі книжки. Худобину ніяку він тут не буде мати. Худобину він тут не буде ніяку мати. Так, а тут хоч він як.
Ось тут покладу півблока, а далі тут цілий. Сяк. А тут вже цілий ми треба. Айно, айно. Тут вже треба цілий. Сяк. Сяк. Ну, парада. Так, мені ся щось видить, то що у мене гудьба затихла. Треба її копнути. Це не затихло нормально? О, чути, чути. Уже чути. Ну, добре, так. Кіть гудьбу зась чути, та йдемо далі. Закіт нам там Владьо пише за міні-бавки. А ми вже можемо починати йти класти стріху. Стріха то май довго і май занудно, а й бо дуже трібно. Так, тут треба було ще... З цього боку треба нам буде ще туту. Туйка. Та й десь туйка. Треба нам ще... туйка. Опору. Так, текстурпак, у котрому пише Владя, у котрому перемалював цуря жителів на тематичної шаті. Ага. І заселив тими жителями свій край, вийшло дуже паранно, атмосферно. Штрека йде через міст. Ні, тут все добрі, тут все добрі. Так, Мігалю, думай. Значить, ідемо... ідемо класти вже стріху. Лиш покладемо віддав не таку. А й мало і скосимо зверху. Ну, дораз буду видіти. Дораз буду видіти, як ото буде. Тут мені треба буде ще кам'яну городину, бо мучинив нормально то-то. Фух, так, добре. Так ось сяк. Так ось сяк. Ну, поникаємо, це надовго 3 штовсами застануть. Там за цим деревом фундамент, де церква буде, ви видите. Церкву видав теж є хосен класти на стрімові. Пак десь коли то буде. Ще не знав, коли будемо класти церкву. Ну, ось буде доста затратно. Мені ще дораз і не застане темного дуба на це все так вижу. Зараз будемо видіти. Так, що Владьо пише? Штрека йде через міст на острів проєкта. На вокзаловий стоїть поїзд. Кругом бігають тут жителі, кругом остров проєкта окружають великі тут і гори оранжеві. Ага, ось Badlands. Дуже файно вийшло. Ну. Файно занурювало в атмосферу. Ну, я щось таке хотів і туй. Якби така задумка була. Лиш важний нюанс, що я видав не поберу перемалювати текстури жителів. Ну, ото просто не моя парафія, я такое не знав чинити.
Я такое просто не знав учинити. Насправді, я за це вже писав, ож сесю новоселицю я планую пак перенести дагде на сервер якийсь. Технічна реалізація того ще під вопросом. Ось ще досконало не знав, як ото буде організовано. Но 100% ось я хочу дати можливість кожному, хто би хотів, погуляти сив новоселицю, побзирати із кожного бока, як лиш маєте дяку. Май легко я що собі був придумав, айно, що то просто викласти викласти архів із своїм світом, або далі порозуміємо, що того мало, ось було б многом ліпше, коби сте могли прикапчатися з цим ворами, учинити з того такий посправдішній музей Таги Сканзен. То би було файно. І взагалі було б не піло сам Сканзен, тот, котрий посправдішній в Ужгороді є, та реплікувати його у Майнкрафтові. Мені се види, що достойна ідея. Не знати, правда, це такий проект би поддержали. Айбо я би се за таке даже взяв. Я би ся за таке взяв, або мені то ніко не дасть. Владьо там щось страшно много пише. Мені страшно, що то буде. Ну, пак я розумів, що то буде. Так, а туйка, знаєте, що я думав? Ож, зачинав чивить... Господи. Зачинав чивить і сю стріху вже дали гурі класти не гарабічами, а півблоками. Айно, що вона буде на таких на двох інших углах. На чому туди тільки учинив Гарадич? Не знав. Дораз ми ся ще лишні постану, тайно? Ну, направду. Ну, його не бай. Може буде вчинити... може буде лавіці вчинити з цього. На парти. Так. Оби ще мало світ занимав та скопірувати новоселицю лайтматиков і вставити у світі з тим же сідом у тому же місті. А його не треба лайтматиков вставляти. Я уже експериментував, я так уже чинив. Ну, ясне діло, що у всьому світі є ще повно всього, що я сам настроїв. Айно, наприклад, ту є моя база. Її нікому не треба. Вона не є нічим інтересна. Та я взяв був чистий світ із цим сідом, і я туди скопірував лише чанки новоселиці та й чанки сиї штреки. Бо у мене такий той спаун. Та воно би було логічно, що ти ся спауниш,
піднімашся пішо на берег, сідаш у возик і везешся у Новоселицю. Ну, бо перенести спаун я не можу. А сяк можу учинити. Сяк можу учинитися добра задумка. Ну, айно, Артемію, я би сяк і хотів. І ти пишеш, лиш не зовсім так. Мало так, лиш мало не так. Тому ж сяк. Стратив міну градичку. Ага, можеш і спаун поміняти. Або туди... Ні, видав я не буду спаун міняти. Мені сяде, що доста логічно, що tu йдеш трека у Новоселицю. І це частина, ну, частина світа. Найбися там обставало. Я би казав, найбися обставала, то та. За вітюльку ще вчинимо. А ну. Ну, парада. Раз май широка хижа, яку вчинив. Ну, єна з май широких. Можеш перенести спаун, бо я не знав, це є смисл. Нащо переносити спаун? Ото добрі, ось буде прогулка до села. Тобіся треба до села ще якось дібрати. Бо не було. Я кімчанки вставляв у новий світ. Є програма, кличеся, дораз ти повім, MCA Selector. Дуже легко. Ти відкриваєш світ у такому едіторові, ну, та гейся карта. І просто мишку виділяш чанки, копіруєш і вставляш у другому світі. Натільки легко, що легко вже не придумаш. Добре. Так, тепер. Зараз відкладемо. Так, як би ми то вчинили? Тільки накладу лампу ще такі, бо сисі заслужив. Так. Так, добре. Значить, tu jeden. Tu jeden. Та й tu jeden. Всяк. А от ні, лише нижні. Всяк. Так, і тут авать дубова, авать смирикова городина би ліпше була. Видав смирикова. Була в нього вже десь учинена. Іду такої лампуші заєдно заберу. Ну, буде школа, файно. Це треба буде школу загородити. Це теж вопрос. Це теж вопрос. Я си, між іншим, уже пару мачок привів. Нікіте, яка файна. Так. Смириковий плит лиш 3. Ну, добре, не бай. Смирикова капурка. Пригодиться. А це можеш викласти.
Добре. Ідемо. Лампуші. Тут суд. Що тут ще інтересного? Ага, по пути до церкви тут буде мостик такий, бо я вчинив зворину. Видите, тут тепер зворина тече. Та зворина протікать через путь, та я тут вчинив мостик. Та зворина собі тече туди далі. Та й мостик такий парадний тепер. Такий дуже мініатюрний, без лишніх деталей. По-справдішній мостик. Перемітка, навіть така скорше. Ну, бо тудися буде йти до церкви, а школа нам туй. І я си так думав, має туй когось напроти церкви ще жити, а цяк. Ож можемо вчинити хижу таку повздовж. Ож туй, а цяк школа буде загорожена, а туй його набити ще й на хижа, а цяк повздовж. Не знав, наскільки то добра ідея. З чим хотів повісти, що тот ютубер там сам швидко затераформив у ванілі з простого острова пустині. Туйки я сильно тераформацією аж не займався. Я все, що вчинив, я позакладував тут і ями в землі, котрі були. Знаєте, як ото. Ож, сякі лиш майпіціцькі були, туй там ямка, я то позакладував, бо міг нормальні газдівства класти. Та й вчинив їм потоки. Потоки то теж гиби, тераформовання. Та й лишив їм туйка єдну велику яму, де я вчинив соляну баню попіля фабрики. Мені здається, це теж була доста логічний крок був так учинити. Добре, тепер треба в хижці маленько вчинити об'єма. Як ми то вчинимо? Так, треба нам городину сяк покласти. Треба ми ще смерекову городину. Айбо. Капурки теж. Так, тут в мене повного сміття ношу за собою. Чекайте. Дубовий камак. Так, ми будемо починати з цього. Треба ми ще городину собі вчинити, сяку із дуба деревляну. Сяку. Або більше. Більше, бо за первое тут будеся заходити так. Сякся буде заходити. Кампець який файний потік. О, дякую. То та штрека, котру там маєш, більше на вузьку колійку. Так і є. А яка штрека могла йти у село у 1928 році, не? То була лише така... То була узкоколійка. Така й йшла, наприклад, у кушницю. То був маленький такий цуг. Маленький. А потоки я навчився чинити. У мене кругом мої бази, я вже натренувався ники. Наприклад, я коли чинив сесе борбало, котре у мене там... є у мене там борбало. Я до нього вчинив один потік в ціть із цього берега, а один потік із-під хижі, теж з-під берега. І там ще чинив один майвеликий туй. Ось із цього берега тече потік дулі у ріку. Це таке ріка, це озеро свистатися. І ту я вчинив похоже. У мене тут дві зворини, я ти дораз ще вкажу. Чекай. Підемо від зачатку. Сесе дерево мені дуже припомина вербу. Бо воно таке фурт кривоє, знаєш. Гікої верба, гурі водов росте. Та й тут ще є, видите? Воно мені дуже вербу припоминать. Та я їх насадив. Значить, тут у мене на горбі є таке, видиш, бовчало, мокроє, з корчовлем усяким.
Тут у мене виціть із цієї гиби керниці, мокрої, з мочари, та тече потік сюди, сюди, сюди тече, горі газдюством. Тут вже видко, аж газда укріпляв городину, щоб йому не розмивало. Йому видко вже не раз сюди запливало, затоплювало му город, та він тут укріпив собі маленько берег, сюди, укріпив геть досить. Ну, і тут, видиш, потік уже так має нашироко, має розлого йде. Тут зась корчовля, подмостик. Подмостик він ще має розширять. Ацяк. А тут вже потік затікат до сього газди у дворець. Та вже тече сюди газдюством, а далі сюди поза школу. Ну, та я зато думав тепер, ось це туй чинити ще одно газдюство, це кое продовганистое по церков, це просто лишити се гет. Ну, бо туй ся зворена далі вже тече сюди у ріку гет. Та тут теж верби такі, видиш, нароснуті. Тут затіка ту ріку. Ацяк. Ну, що пише Владьо? Не хоч дайку гурку замутити і на ній вспомнити церков? Пак у мене тут воно вже є. Никий, тут сись горб натуральний, який тут був. Сись. І це у селові має високе місто, і тут якраз буде церква. Никий, я вже фундамент поклав. Я вже поклав фундамент. Та сяк кітникати, та сесе має високе місто тую селові. Має високе від нього лише туй, де буде полонина, де у мене буде салаш. Або там, де буде салаш, я не буду церкву класти, то вже дуже далеко. А це якраз туй має високе місто в селові. Ну, і ще туй могло бути, або мені ся не полюбила там локація, там дуже тісно. Туй має нашироко, бо я хочу так учинити, що я покладу туй церкву, а за церквою такий буде Тиметів. Та мені треба маленько моє розлоге місто. Та ще одну зворену ти вкажу. У мене є ще одна туйка. Отусь може відео. Кітісника в посліднє відео, то за один день у Новоселиці, за Федора Коцконишинця. Кітника є відео за того Федора Коцконишинця, та відео є там ще один потік. Ось туйка, і з цього горба чиниться ще один потік, але туй, видиш, корчовля всякої, та туй, оп-оп-оп, зваринка така тече, оп-оп-оп. Сюди горі. Ну, долі вулицю. Видиш, дуже реалістична теж ситуація, що в тебе вулиця, на два боки хижі, а горі вулицю теж потік, бо всі люди жили скорше горі потоком, а не горі вулицю. Ось вулиця ся вчинила туди, куди тече вода. Ну, та тут, видиш, теж перемітка така маленька, теж укріплений берег, та й вода теж, видиш, тече геть у ріку. Так, файно. А ще більше місто не хочу зробити? Ні, не хочу. Мені ся видить, тож так нормально. Я хотів займатися тераморфованням по мінімуму. Старатися максимально, де можеш, лишати натуральну генерацію Майнкрафта, бо і це хоч і пробує бути реалістична реконструкція руснацького села, або в рамках Майнкрафта. Я не хочу той гет усьо міняти. Сяк. Ну, учинимо маленько май об'ємні возори. Сяк. Ну, а ту їм розбив, а й не заклавим. Айно. Сяк. Ну, а ту їм хотів, значить, смирякову градичину покласти, а й забив йому взяти. Ну, не бай. Я би так оповів, аж у процесі постройки цього всього дуже много чого я інтересного навчився чинити, що і не думав їм
за такі варіанти. Аж цей цілий проєкт. Кілько я це вже кладу? Уже дораз півгода, кіть не більше, ні? О, я вам повім. Я поникав на дату того першого відео. Оби приблизно оповісти, айно ж коли то було. Мені вже самому інтересно, як довго я цим займав. Слухайте, ні в року. 3 місяці лише. 3 місяці. Ну, мало більше 3 місяці. Ось я в зимі зачав, значить, ні? Так, все, тут вже дали вузурів не є, ні? Тут би ще міг бути. А міг би й не бути. Ну, тепер це все треба обтисати. Я ще хотів там Смирикові Радичі, не Смирикові Радичі, Смирикову городину. Смирикову городину. Немного, но мало треба, так? Так, та й так. Ось сяк та й сяк. Сяк. Сяк мало ліпше. Добре, тепер мені треба ще пару смирикових гарадич. Зараз можемо відкласти. Це ще вимітати гет. Так, смирикові гарадичі. Є в нього таке? Не є в нього таке. Треба вчинити. Треба вчинити. І треба дуже мудро із цим тепер поступити. Наприклад, сяк. Все тепер буде нормально зливатися в єнно, бо там півблока того ще видко сяк. Добре. Так, Салаш ото що? Салаш ото місто на полонині, де пасуть вівці. Ну, ото гиби і місто, і соціальний конструкт. Бо Салаш ото не просто локація, Салаш ото пару берешів, вівці, і локація, де вони знаходяться уєнно. Це таге село, айно? Село то не просто локація, село ото і хижі, і люди, які в них живуть, теж. Так? Так само Салаш, ото таке маленько має розмитое поняття, бо фактично загорода, у котрій держаться тут і віці, ото кошара. Кошара, у кошарі держаться віці, і разом ото Салаш. Так їм поняв, то рішив примінити же то до лишнього роснацького села. Та бо так і є. Так і є. Бо воно у долині, тут буде може лише одна вулиця, де будуть хижі так, на берегові. Лише одна вулиця така. А далі... Ну, а далі тут буде тот Салаш, то і все. А це насправді у долині. Це буде таке уже частично індустріальне село. Так, що пишете? Нагадує моє село, пише Неславік. Ну, та бо я інспірацію видкіть брав із того, що бачив. Це не ліпше з'єднувати плоти капурами. Мож. Угу. Ну так має акуратно получаться. Согласний. Та тоді вчинимо ще пару капурок. Не зачинати напаровувати швидко унну. Так, хотів їм ти ще оповісти, що ти вже ліпше будуєш гія. Це дуже великий комплімент. Це дуже великий комплімент, дуже дякую. Хоч, направду, Владю, я ти так оповім, я нігде не видів, що ти будуєш. Нігде. Бо ти ся поселив на серверові у Америці, знаєш.
Діагональні хижі дуже файні. Ясно, що вона не така повноцінна і нормальна рівна, бо є варіант. Ай, ну я хотів ще пару таких учинити, бо була не лише одна. Ще всяких діагональних планую ще хоч дві, або їх тяжко запхати. Та й з ними тяжко оперувати. Ай, ну ж. Ото таке бавка. То бавка. Так, все вже можемо зачати обтісувати. То вже будемо бачити май реально, як воно возирати. Ну, воно так буде ліпше контрастувати, і воно буде ся май видко, май світло буде, не? Так, ну, щось тут стало немного, не? Так. Ще цей перестінок. Ну, ту й учури, слухайте, вже доста паранно. Так, тусь обстали лише сись. Єден. Порядок. Ну, та й тут і міста доста файно. Парада. Так. Ну, значить, у Чурися обстануть факлі, а тут у нього гонне бити. О, а тут мені, знаєте що? А тут мені хибить. Тут мені хибляти ще й CPU блока. Бо я міг нормально світло позавішувати. Туй нет, туй мене гоно сяк бити в коридорі. Так, а у хижив би в нього було видкося, то треба буде сяк учинити. Бо на CSP блок я не заважу. Сяк. Файно. Ні, комплімент лему тому, що зачавись намного пізніше бавити гія, або вже уженяв в котрихось моментах доганяш, а в котрихось вже й перегнав. Ага. Ну, дякую. Ну, а що ти вповім? Кажу ти, укажи свою хишку хутіну, бо я ще не видів. Так, а тут можемо по-нормальному. Айно завісити на плафон. Сяк. Та й сяк. Ну, яка парада, не? І цим уже можеш наробляти. А, ти Владіве газдівство не знайдеш. Він дуже секретно поселився далеко. Ну, та що, та Ізвон. Так, плюс-мінус уже готово. Треба тепер унну напаровувати. Файно буде, файно буде. Оболоки. Щом забув. Щом забув, то оболоки. А на оболоки мені зась треба дубові кимаки. Я не знав, кількоми того треба буде. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Угу. У мене там нічі не є покладеного самий сівер у зимі. А, то ти нічі не строїв на серверові?
Вже і оболоки готові. Тепер треба одну. Мігалю, а це не думаєш до кожної будови, про котру знімаш тутор робити копію деякий плоский світ? Ні. Казав йому ж, сяк видав не буду чинити, бо я скопірував ціле село. Нащо мені то? Ти за то писав? Просто я не знав, куди то... Нащо то ділити? Ну, Ники, укажу тобі приклад. Тут є яка файна дриварка. Я її поклав недавно, вона мені ся полюбила, у неї нова, непривична конструкція, не похожа на другі. Ось тут із цими дубовими пролазами, та із цими гарадичами сяк. Ось така доста інтересна дриварка. Айбо вона файна у всьому двірцьові із цих хижів, а окреме не знав. Нащо мені її видіти окремо? Я хочу видіти цілий дворець. Ну, може ми тут інша коникаємо на ситуацію, або про мене була б бабрачка, кожний сякий елемент копірувати в окремий плоский світ, кітя в тому плоскому світі не безуся гуляти. Мені інтересно гуляти в селові. Догадувався, де у Смерековому лісі біля замерших гор 9К блоку від спавна. Ага, що ти пробуєш вгадати, де Владі вже є? Так, добрі. Треба тепер планувати якось клас, ні? Авать клас, авать зачинати може з хижі учителя. Авать даже із чуря. Ну, чурю то таке. Зачнім видав із класа. Треба ми буде з темного дуба попробую починити то-то. Значить, наприклад, тут у нас буде учитель. Тут у нас буде дошка. Так, тут у нього буде якийсь стіл. Все, я так тепер просто прикидую собі, не? Ось тут у нього буде якийсь стіл, значить тут вже гон не бити парти. Мені сяде, то ж реалістично стали бися 3. Все парта на 2. А тут ще парта на одного гон набити така. Сяк лиш 2 шорики покладу та й готово. Айно, 2 шорики та й все. Айбо вже ліпше генич. Вже ліпше генич. Айбо видав. Ні, це не буде. З темного дуба. Щось воно мені це не любить. Це нормально? Нормально буде з темного дуба, ні? Просто видав. Ні, я знав, видав не то-то. А цяк. А туй. Ну ні, і так не добрі. Дораз. Тут не були тут і смирикові пролази. Так. Сяк парта. Все лавиться. Все вже мало ліпше, ні? Парта лавиться. Но. А ще мож лавиці вчинити такі. Ні, видав, не треба. Лавиця така не буде. Тогди тут ззаду буде ще одна така. Айбо вже туйка.
всяк гонно бити. Всяк гонно бити. Попут стіну не мож? Чого, мож? Мож. Айно, кіть попут стіну, та тоді ся стануть... Ага, ну, добрі кажеш. Кіть попут стіну, та більше ся стане. Та тоді будуть і сісі. Айно, у нас у школі були попут стіну парти прикручені. Що я то? Нормально буде. Не про кожну окрему будову новий світ, а ну, пак я порозумів, що на іному плоскому світові колекція тих будов. Ну, мені то не інтересно. Ну, Ники, Владю, ти по таким світам деколи гуляш, бо я нігде. Ну, я не можу ото файно вчинити, бо я з того сам не вижу хюсна. Айно. Я то не поберу файно вчинити, бо я не вижу, як ото... Не ось я технічно не розумів, як воно ся має вчинити. Технічно я порозумів, бо мені то не інтересно. Так. І то досяк. А мож, знаєте ще що? Може ще все присунути на один блок туди? Та туди буде ставати туди ще одна парта ззаду, ні? Туди нам все стане ще одна. Сяк. Ху-ху-ху, якісь ми запакували, Никит. Тут вчитель сидить. Тут вчитель буде сидіти. А ведь даже... Ні, учителя можемо... Нормально. Тут вчитель буде сидіти. Та тут у нас є один шор з партами, а тут можемо мати ще один шор з партами. Айно, файли з новоселицю я зарелізжу, коли то все докладу. Ну, я тот плоский світ не знав, Владю. Не знав, Владю. Мені то щось не штимує. Так. Ну, а тут вже будуть туди лише дві. Та є на ту і все. Там сядали має вже ходити. Парада. Парада. Фух. Клас, можеш казати, готовий. У класові ще будуть якісь косиці. Тут може бути якась карта, наприклад. Ну, якийсь образ завішу. Яка того набити карта. Ну треба сюди образи всякі. Май тяжко мені придумати дощку. Як буде позірувати дощка? Мені тут щось треба таке на 4, а на 8 даже блоків. А ну, пишіть, які варіанти? Як бись ми учинили тут? Ну, тут все. Тут треба ще вчительові просто маленько апгрейднути його робоче місто. Воно сяк не буде. Все я йому дораз апгрейдну. Все може забрати. Столицю у нього буде. Може навіть у одного буде 7. А от ні, не так. Не так. Ту йому учинимо так. Покладемо йому верштак. Тоже. Та сюди ще, наприклад, книжки, казательницю му треба. Ага.
Айно, іду за тим другим. Ой, мені ся види, тож я низько вже за солодкими ягодами йти не буду. Бо сама лиш школа забирає много часу вже. Ого, у мене вже, слухайте, і вовни не є. У мене не є вовни. Я не вчиню образи, кіть у мене не є вовни. Ого. Ого. Треба щось думати. Треба десь вовну знайти. Або ні, і так треба ще придумати тут і. В углові там ще має бути шпор. Так, я візьму тиглу. Бо в углові там має бути шпор. Убися діти могли гріти. Це важно. Ту їм хотів кожу та й папір. Учиню книжки. Айно, далі. Треба ми що? Треба ми книжний регал. Козательницю. Ще один книжний регал. Та й може туту. О, відро на сміття треба ми буде там. Я придумав, можеш учинити дошку. Можна ліпити просто рами на предмет. Можна ліпити рами на предмет. Айбо... Що у них покласти би було чорне? Я міг теоретично... Так, вибрав всі хижу, будову, яка там парує, подруснацький стіл. Угу. Ну, айно, мені то та ідея не дуже інтересна самому, а насилу я то чинити не буду. Та й плюс, ти лиш єденко за такое до Макса просив, другі хотіли ціле село. Направду, кіть маєш дяку, то я тобі можу зверечи архів світа. Та, слобідно, роби, я лиш за. Просто я на то не буду мати час. Бо я розумію, що на то треба прикласти час, аби то зробити. А я з того не буду мати якогось про себе хюсна. Та, я просто не можу на то тепер кільтувати час. Добре. Значить, у нас має бути тут у калідорі, наприклад, відро на сміття. Так, де бись ми годіли? Там годінемо. Далі. Що б хотів? Треба постіль вчительові. Туй. Як я ото хотів, що у нього буде шифон. Що у нього буде шифон, а туй буде в нього робоча міцність. Треба ми було ще й указательницю. Вже не папіря не є на книжка. Треба буде папір йти дораз вчинити. А туй, яким се відів? Ось тут у нього буде ся казательниця. Треба книжку буде принести ще. Треба ми ще папіря. Тут буде цяк ще полиця з книжками. Та й в ідеалі хотів би тут ще покласти єдну таку, знаєте, без книжок, домак. Як це вона називає? Точений регал на книжки, щось таке. Ні. Я
Я, Владю, не жадний. А де я то? А, ту є. Точений регална книжка. Я не жадний, просто я не хочуся з тим бабрати сам, кіть я не вижу з того якогось хюсна собі. Ну, так. Добре. Все добрі, ось там будуть книги. Треба ми дуже много вовни, обом образів начинив. Ну, а із цим і скажу, що хотів. Пак ще 4 треба вчинити. Ось сяк, а щось на них покласти, щоб воно визирало гідощка. Ну, бо картину не мож. Картину не мож, воно буде нефайно. Бо тут вже будуть другі образи вісіти, і воно буде просто визирати ще один образ. А вать. Я ще, знаєте, яку мав ідею? Ось можу вчинити карту. Та карту викласти. Або яку карту? Якусь барнасту карту ми не вчинимо, бо у мене тут такої земли не є. Хіба сесе. Слухайте, серйозно. А, піксель-арту то буде довго. Ото буде довго. Я порозумів, за що кажеш. Ні, я не буду малювати, то буде дуже довго. Я там на одну карту потрачу тільки часу, кілько я тільки цілу школу клав. Карту а-ля географія? А так можеш то. Можеш учинити, наприклад, карту Новоселиці та завісити ззаду. Некий, туйка. Туйка можеш учинити карту Новоселиці. А цяк. Ну, там ясне діло ж. Видався, ціла Новоселиця не стане. Я не знав, кілько чанків карта бере. Дас по 4 чанки бере, ні? Або тут і карти можеш складувати поміж собою. Я так тямлю. Я не знав як, я ще не пробував. Або можеш теоретично вчинити карту, убися туди стала уся Новоселиця. Урок географії рідного краю. Що тут буде карта Новоселиці, або дошку і так треба вчинити. Добрі. Так. Далі що? Далі... Треба ми буде двері, і треба ми буде пару пролазів. Може більше. Буду видіти. Так. Як я то вчиню? У мене треба, вбися діти могли гріти. Я так собі думав, ось, наприклад, туйка, все розберу, тут буде печка. Айно. Тут всього не буде. Тут буде, ну, шпор буде. Тут буде шпор. А ще один шпор туди буде у хижі у нього. Десь він буде варити їсти, тут угловий. Все буде раціонально. Кілько важить мій сейв? Я не знав. Можу ти оповісти. Півдруга гігабайта. Могло бути ліпше. Цим ауту Новоселиці крейду це пишуть солив на дошці. Дуже тяжкий вопрос. Видав, пишуть солив на дошці. Так, шифон є. Ні, не так. То вчиню всяк.
Шифон є. Одну треба буде покласти тепер тут і. Ну, треба буде того покласти. Прикола. Так, тут годен бути такий столик. Туйка бодню якусь покладу ще. Щоб мій мав з чого вчинити. Мав з чого вчинити. Так, та й так. Айно, добре. Так, тут покладу бодню. Так. Добрі. Так, тут у нього буде, значить, кухонька. Та й тут у нього буде кабінет. Мені треба ще указательницю, треба ми папір. Треба ми папір. Добре, все раз туди откладу. Слухайте, видите, який я неприготовлений? А я сякий неприготовлений фурт. Та як і чиню якусь інструкцію. Та теж, ось я щось починав учинити, кажу вам, треба вам буде сякі ресурси, а пак тих ресурсів до кінця відео стає удвічі більше. Ну, пак мав новоселицю, мав свою базу, мав ленгарської, все, що я там строїв, мав робітної, все, що я там строїв, ну, там аж много чого не є. І що понаоткривав? Ну, мав штреку туди у гузицю гет-гети джунглем, мав джунглеву хишку, яку я чинив, теж чинив їм шпацірування жиями у джунглях. Ну, робітної, ленгарської, ну, усі тут і стріми та й відео, що в мене були гиби у новій у Панонії, все тут. А куди я йду? Ага, я йду за папіром, гінде в мене має бути ще папір. Що ми ще хотів повісти, що я не нагадав. Буду чинити теракоту. Я цю фабрику не просто так чинив. Я буду чинити теракоту та буду пробувати не лише з бетона сякого чинити, а й з теракоти теж сякої чинити. Мені інтересно, на кілько іншого воно буде визирати. Ага, тут у мене один папір, значить, має бути там. Ну там ще й робітної, ленгарської, скорарської. Правда, у скорарському я ніч не встиг построїти. Або його якось вписати в лор новоселиці та можу у ньому вчинити дещо. Айбо не мусить. Ну, пак сіра теж буде нормально визирати. Сіра буде нормально визирати. Якраз з білого та й сірого бетона я чинив пару хижей, і вони визирають якраз гікої мащені глину хижі. Якраз, наприклад, сися. Сися хижа чинена із сірого бетона, і вона визирає гікої мащена глину хижа. Це з вальків, це з дерева не знаємо, але вона мащена глину. Сися, видиш, така майсіра, майсіденька, і ся майсвітла. Тоже мащена, просто глину хижа. Пак тут і другі села, у них ніщо вникати, бо вони майнкрафтовські села. Там ніч не було такого. З того разницю ж у ленгарському я поклав файну церкву, а у робітному я загородив село. Все. Фортифікацію вчинив. А щось іще інтересного за них ніч не можу повісти. Треба мені було так. Сяк. Айно. Та тепер. Треба ми ще одну казательницю. Ага, треба ми сі... єно. Друга.
і одна казательниця, і один книжний регал, так. Добре, тут у нього буде така його кабінет. Сяк. А ці книжки десь вище мають стояти. Взагалі, в ідеалі мені ще треба, мені папіряхи бити. То, видав, треба ся домі буде вести. Сяк та й сяк. Ні, це вже дуже перемудривим. Добре, тут ще один книжний регал покладу, та й тут йому треба ще якусь робочу туту. Якийсь гістіл. Такое щось. Щоб він тут собі міг щось покласти. Тут у нього книжка буде. Так. Як би ми йому вчинили то? О, можемо йому вчинити якої модної MIC дало. О, стил картографішта йому треба замість цього. Замість цього йому треба було стил картографішта, то зась мені треба папір. Він класно визирав. Класно би той визирав стил картографішта. О, та треба мені папіря, то мися треба вести думі. А що в нього тут ще має бути? Значить, шифон у нього є. Тут у нього столичок є. Тут у нього робочий буде. Тут треба йому кухню, значить, так? Айно, треба йому було, значить, шпор. А є в нього тут варштак? Не є в нього варштака. Годин у нього туди тут бити варштак, а той горі стіл картографішти. Це теж буде дурниця. Ні, варштак у нього буде тут як частина кухні. Все правильно, все правильно. У нього буде варштак як частина кухні. Ош. Ну, уби не стримів. Уби не стримів варштак. Добре. Ну, мусить у нього бити у хижі варштак. Шпор. Від шпора буде йти комено. А тут поміж шпором та й сим, що воно було бити? А цяк столик? Нормально буде? Нормально буде. Тут йому треба буде ще одну бодню, де в нього будуть продукти всякі. Туй. Зараз маємо проблемку. Все то десяку зробимо. То й не мусить було закривати, бо закриємо сяк. Нормально. Коли ти... низько після стріма. Ясно. Ага. Хоснувати карту та ліпшеся получило вникнути в тот проект, хоч малося орієнтувати, при тому, що даже не бавив. Хоснувши карту аж сесю? Моу. Я, між іншим, можу зробити скріншот. Ну, я можу вигрузити сесю карту як великий файл і просто вирізати те, що треба, та теж скинути. Кіт тобі то треба. Добре, значить, що у нас тут? Ага, кухню хотів їм доробити. Коміно. Тут буде коміно. Або то ще треба. А ведь може його вчинити туй? Ось при стіні. Ось у стіні. Не при стіні, а й у стіні. Ага, тут у мене була то та. Ну добре, нормально. Горі коміном якраз літра буде. Сяко, штуй шпор, а от шпора коміну горі. Нормально. Або туди вже треба би було реалістично, та уже і сись нижній блок теж. Теж то-то. І стигли покласти. Сяк. Так. І тут буде так само. Тут буде шпор, у котрому огінь
Ой, що чиню? Тут буде шпор, у котрому огінь мав бися класти туй із каледора. О, щоб сюди не курило. Ні? Айно, би сюди не курило. А там буде... Там буде горіти коменосяк, та буде гріти, сюди тепло давати. Успіх. Айно, то я тобі низько після стріма туди дам цей світ. Так. Є в нього мало кожі, треба ми папіря. Добре. Везуся раз до мій, бо дуже ми треба катастрофічно папіря та й вовни. А тут не є. Ні, я сам модуль карти почав хоснувати скорше. Просто споза того, що то на хосен так легше орієнтуватися у великому світі. Бо ото уже кіть бим хотів кудись дуже далеко путювати. Що і не є в нього нормального возика тут? А чого? А де возик лишив? Возик їм, значить, лишив вдома. А, бо я мачку вів. Я мачку пішо вів. Добре, добре. Не творіться. Айно, карту почав їм хоснувати сугубо споза того, що мені се треба було орієнтувати у ким великому світі. Чим далі, тим май розростався. В якому смислі це тяжка? Ож файл карти це много важить? Це не розумів. Це тяжко в ній орієнтувати? Мені легко. Щось там орієнтувати. Я просто... Ну, я... Дакус розумів у географії. Я до того... знався. Та мені хоч як і в карті буде не тяжко розібрати. А модифікація ні, не тяжка. Ну, там пару мегабайт важить сам мод, а вже файл карти нарастат кілько відкриваш. Ну, респективно до того, кілько відкриваш території, світа, та, ну, так ся розрастат карта. Все, ну, нормально. Інчак і не могло було бути. Так, дома сме. А треба ми було що? Треба ми було папір. Та й треба ми було вовну. Папіря мав нормально. Хоть на фабрик, хоть на то-то, пактоєно. Там універсально. Ну, в смислі, ось ця карта є і на то-то, і на то-то. Це Journeys Map називається. Модуль називається Journeys Map. Бося файно орієнтувати в селові, то треба не окремий скрін, а майнкрафтовську мапу. Або ну, то папіря треба доста. Ну, пак, я папіря буду мати піціцько. А, ти думав, що то, пак у мене давно, я коли лише починав бавитися світа, я пробував складувати мапу. Мапу всього світа. Ники, дораз укажу. Вона у мене туйка горі була. Ну, Никите, я тут пробував складувати мапу, і видите, ось тут іще гиби мій старий світ. Тут ще не є много чого. Тут ще, видите, штреки у Ленгарської не є. Штреки у Новоселицю не є. І це я чинив мапу на тому етапу, коли я лише построїв свою базу і провів штреку у Ленгарської і на тим конець. Видите, бо в мене там ще пак була штрека у Робітної туди. А й бо я ся так лишив, ось я цю карту ацяк заморозив, можеш казати, на цьому етапові. Загнати ти мод карти? Пак можу. У самих картах май повному моді займають пещери. Ну, не кажучи, яка карта, бо і ця карта, яку я балю, вона не відкриває мені висоту під землю автоматично. Спередуща, яка в мене була, то так робила. Ось тут лише
то тася висота картографує, на котрій висоті я є. Я тут можу, видиш, як і вертикально, горизонтально міняв. Та видиш, що тут, наприклад, і це висота, на якій я коплю. А другі чанки воно мені не замапувало. Ось і це має економна на місто карта. Що ще хотів? Вовну. Вовну мені ще треба було повно. Так. Є в нього мало білої, є в нього мало сірої. Та й нормально. Айбо, слухай, мод, ото треба знати на яку версію. Я тепер цей світ мав на версії 1.24. Та ти оповіш, на якій версії ти то хочеш відкривати. Уби тобі з того мода був який хосен. Ну, пак добре, що ти мод будеш про мій світ основати, бо... Никай. Тобі з модом не заженеся карта. Карта ся генерує окремо на комп'ютері, окремо від мода. Розумієш? Я тобі підтверджу цей мод, та він буде картографувати лише то, де ти походиш. Не де я був, а то, де ти сам собі скартографуєш. Розумієш? О, 1.24, айно. На цій версії бавлю тепер. Так, треба си придумати пак ще якусь городину. Ну, теж мусять бути ворота. Якийсь міні-дворець. То не сама послідня, май послідня 1.26. Так, тямлю. Но, а що м хотів? Хотів їм... стил картографіста. Просто бо він тут буде файно визирати. У робочій місності. Далі. Не похибить сюди ще є на полиця з книжками. Авать, ні, пуста. Пусту вчинимо. А як нам ото? То нам треба зась сесі. Точений регал. Тут є точений регал. Добре. Сяк. Ну, парада. Дуже шкода, що вони не єднакі. Айно, що вони відрізняються аж так. Ну, то таке. Так, можеш лячи спати насправді раз. Ти зачав і перестав бавити у 1.11, пак неправда. Ти на серверові бавив на версії 1.19.3. А що м хотів? Хотів їм карту тую чинити. Айно, як ся чинить карта? Із папіря пуста мапа. А як ся чинить карта?
Це то тут треба. Як це чинить карта? Помагайте. Так, чекайте. Чекайте. Ну, та я просто з папірям мушу мочив чинити карту. А чогось я не чинить. А, то лише у бедрокові. Ага, то лише у бедрокові. А мені треба таку. Ага, я поняв. Компас мені треба ще. Господи. Желізо, редстоун. Добре, значить, на цю карту 4 треба мені 16 желіза та й 4 редстоуна. Добре, добре, дораз буде. Хе-хе. Дораз учинимо. Так, що пишеш? А, ти там лиш побігав, не вповів, бо може я аж бавив. Так, доста збавив. І умиравість. Папір та й компас, айно. Ні, книжки раз не чинимо. Ну, епін окремі книжки не чинимо. Я там якусь одну книжку, може, і напишу, бо то таке. Так, тут у мене десь був редстоун. Чотири мені треба, а желізо. А де в мене було желізо? Желізо в мене було гіндика. У основного газда. Чого лиш 3? А чого лиш 3? Мені треба 4. Я лиш 3 редстоуна взяв. У мене тут є редстоун. О, хвала Богу. Добре. Ой, так, компас. 4. Далі редстоун откласти. Господи, кілька у мене всього. Кій будеш хотіти май велику мапу, би зекономити папіря та в картографічному столові можу увеличувати. Ні, мені треба село скартографувати, не більше. 4 мапи, добре. Попробуємо. Йой. То мені не треба було. Так, а ну станемо десь тут і попробуємо карту вчинити. Будемо відео десь ми. А мені дораз міста не застане на все. Так, я раз откладу вовну туди. Откладу вовну. Бо мав пустое місто на карти, так? Та й желізо откладу. І все інтересно. Ай, ну ти там з картами маленько май понаробляв, бо я. Ти ся в тому май розумієш. Ну, поникаємо десь ми. Ага, файно. Файно ся вчинила мапа. Так, тепер слідуючу скартографувати треба туйки пониже.
Чекай, аби велику майкарту чинити, та мені що треба? Мені треба із 4 карт і скласти. Це як? Це я можу єну, а у нас заекспандить відкритує місто. А ну я пообзерав у нас скоренько, як ото фунгує. Як мені увеличити карту, то і треба папіром обкласти. Jedna карта та один папір, та і все? Ні, на картографічному столові. Угу. Добре, біжу. Інтересно, на кіку моє великої воно буде, зараз буду видіти. З якою ще не чинив. Ну, обкладувати папіром дорого, Ну, я не знав, що у картографічному столові може таку фішку вчинити. Хоч на другого бока, а нащо тоді картографічний стіл, ні? Тіть не на то би картографувати. Так, значить, карта. Папір. Є. Угу. Та й це може було... Все, це є на карта цілу новоселицю закривати. Откривати. Кіть май точно. Забився поклонити славу русинам. Дівкам та й синам? Всякий сказав. Ну, мені майсильно масштаб уже не треба увеличувати. І це якраз нормальний. Це якраз добрий масштаб. Найлиш повністю її відкрив. Бо не було ж у силові. Ну, тепер на сій карті моментально стається ушитко, що є у новоселиці. І не треба другу. Або насправді тепер собі так думав, що треба було, видав, не увеличувати сесю, а вчинити... Не увеличувати сесю, а вчинити окремі 3 такі. Єнум де чинив? Єнум чинив туй. Ну, не 3, а 4. Дораз. Значить, єнум чинив туй. Так. Далі ще єну мав учинити там. Єну там. Обо село на 4 картах було, а не на єнню. Хоча та єнна теж міся пригодить. Так, уже туй. Вийшов за рамки. Ну тепер. Оба. Добре. Всю відкладу туди. Тепер завертаємо сюди. І десь туйка треба буде уже ще одну чинити. Ну, добрі. 3 карти є, треба буде ще одну зробити. Все повезло, що мапа в сторону новоселиці пішла, бо гоннося взагалі... гоннося було розширити другого бока, або я і так, видиш, що перекомбінував не так. І так їм то перечинив. Добрі. Так. Де в мене тут і рамки? Добре. 29-та. То що? Сяк. Сяк.
Сяк, ще єнну треба. Дикайте, як файно буде. Треба сюди світло май близько на нього, ні? Ану, ану. Так. Тут є вся карта. Класно. Мені ся любить. Або треба ще одну карту вчинити з цього участка, де буде церков. Її ще не є, або вона буде. А де дів папір? Знав де. Лишив його там. У тому газдівстві. Мало міста вже бах. Майнкрафт, Майкрософт, будьте добрі, дайте мені міста. Світячу рамку? Ото як? Ото тим треба буде міщуком із світячим тим. То зась компас мені треба чинити. На ще одну карту забивимося. Айно, світлячий міщук. У мене десь мали бити, теоретично. Ото як? Ото треба на саму рамку захоснувати, чи на предмет, який на рамці висить? Не тямиш як ото? Так, треба ми було ще сесе, та треба ми ще один компас. Один компас. Обовчинити єдну пусту мапу. І. Треба її десь там, де у мене тепер церков. Ха! Всякі є. Добрі. То крафтити треба буде, айно. Світяча рамка. Я і не знав, що таке є. Кампець. Світяча рамка, биня пан. Ха-ха-ха. Ну, ай боникайте, географія рідного краю. Чи не вім скріштон? Добре, де мені знайти світячі тут? Я тут ще комена мав учинити. Побзираємо, що мені ся обстало. У клас мені треба ще дошку придумати, як учинити. І це, прошу вас, будьте добрі, мої золотенькі позирачі, поможіть мені придумати дошку. Кроме дощки, мені що ще треба? Шпор є, супер. Карта є, ще пару образів учиню, то таке, лупина. Книжку треба сюди. Книжку треба сюди. Може ще пару сюди книжок, то таке. Сама сися хишка учителя гиби готова, тож пару образів можна завречити то. Не дошоривим ще лише чур. Тут не ясно, що буде. Треба придумати якийсь інструментарій. Добрий вечір, Микола. Харріс Кріштон, айно. Кроме піксель-арта, я більш ніч не годинся здогадати. Піксель-арт зафунгує. Серйозно, айно. Я з цим повністю согласний. Ото не тяжкося чинить, ото просто много часу забирати. Айно, зробити то не є аж так тяжко. Або то дуже много часу забирати, я тепер тільки часу не мав. Мені се видить, тож учинити єдну таку карту. Та мені треба буде тільки часу, кілько я тепер строїв всю школу. Мені се видить, що на того не вартує.
Один чанк зелений зробити, взяти. Ну пак, я сяк можу синю вчинити. Я можу піти в море та вчинити карту моря, та й буду мати синю дощку. І це варіант. А це варіант, слухайте. Може вчинити так, може вчинити просто синю дощку. Купуємо, аж друга фарба ся кінчила. Аж є лише сися. Ну, а сисю мапу Новоселиці може буде переіменувати якось. У мене є вже одна така велика мапа цілої Новоселиці. Файно. Та й буде дощка, ну. Синя не буде аж так файно визирати, мені ся видить. А не тільки часовою школою всю Новоселицю, ну. Схематику маєш деяку основати, годинний залидувати план пікселя. Ні, я то не буду тепер чинити. Може, хтось буде мати дяку, та то зробить, а я не буду. На що прийшов? На світячі міщуки. Айно. Є в нього 15. Треба ми 4, кажеш. Айно. 4. Та й з цих ми треба буде в нас справді пару дораз. Пера. Так. 4 рамки. Далі. Бо в нас ще десь той папір, бо такий нараз книжки вчинив. А, є в нього папір такий уже був. Так, книжки треба ми ще 2. Учиню 2 такі. Ага, вони ся не стакають. Добре, не бай. Так, тепер CC4 та CC4. Світяча рамка. Кампець, я не знав, що таке є. Світяча рамка. Так, тинтові міщуки прості можуть класти. Світячу рамку я взяв. Сякі 2 книги у мене суд. Може ще якісь книжки набрати прості. Може ще простих книжок учинити. Там буду видіти. Може просто запхати у то. Уточений регал. Мож. Добре. Туди можемо се вести. Піря викласти гет. Піря мені не треба. Із собою тільки. Піря в нього було туй. Добре. Схематика, то щось таке гітота. Я не знав з таким наробляти. Я один раз пробував, щось у мене не пішло було. Веземеся далі у Новоселицю. Мені ся полюбило, як я цю штреку вчинив такими зігзагами, ось вона не просто під прямим углом, вона сяк має натурально якось визирати. А цяк. Ага. Це не схематика, а математика якась. Коротше, я один такий модуль вже пробував покласти, і щось він у мене не зафунгував. Ну, не ось я не розібрався, як з ним наробляти, а він у мене просто не запустився, я не міг порозуміти чого. Він із чимось конфліктував, з якимись другими модами. Ну, то я ся на то просто висвістав. Просто ся на то висвістав, та й готово. Воно не лише на міні-карті нормально визира, та й, ну, і просто воно визират має натурально.
Ось мають плавні повороти такі. Ну, а взагалі, це не мусить бути конечна. Це не мусить бути конець штреки. Може теоретично її метати далі провести, або треба знати куди. У мене тут ще не є ніяких об'єктів, ід котрим я би проводив штреку, та раз дочасно у мене тут буде конець. Бо мені треба планувати наперед, бо я тут хочу хижі класти, тут, під горбом. Хочу тут хижі класти, та треба, аби штрека туди йшла над газдівствами, а то не буде дуже файно. Полізав йому гуглові, у Пінтерестові ніч інтересно на ідею дощки не знайшов, лиш свою думку мав, що може із темнодубових пролазу учинити. І це дуже добра думка. І це дуже добра думка. Дораз попробуємо. Айно, дубові пролази доста легко ся вчинять. Дуже легко. Так, добрі. Зачнемо із цього. Ні, зачнемо із цього. Так, тут книжку одну покладемо. Далі в нього щось напишемо. Низько не мушу... низько не мав час. Одну книжку туй оборобив. Пару книжок іще туй позадіваємо. А цяк. Та й туй теж пару. Так, хоп-хоп-хоп-хоп. Якось так, ні. Косиці ще можеш якось понаносити, понавішати, десь понакладувати. Косиці треба буде. Як се зве то цінний білий ресурс? Кварц. Не знав, на кілько він цінний. Так, 28 відкласти. Ой-ой-ой, вона ся дуже світить. Вона ся дуже сильно світить. Світяча рамка на предмет, я ти кажу. Кварц можеш покласти в рамку, гонно бити гікрейда. І це інтересна думка. А ну ж ми раз учинім туті пролази. Значить, кілько ми 8 ми треба. Не получиться ту крейду покласти так. Ну це вже не карта, це вже цілий телевізор. Серйозно. О, кюстяний блок теж файно. Кюстяний блок теж файно. Знаєте, що мені тут ще хибить? Ні, все тут лишнє. Так. Штуй гонна стояти гиби губка та й крейда. Просто біда, ось сись пролаз уже занимать сись блок, та я не годен туй покласти рамку на предмет, ні? Ну, можу покласти, наприклад, тую би була крейда та й губка. Крейда та й губка тут будуть стояти.
А у мене є губка. У мене є jedna губка. То та дошка є морський бій. Мало є, ну. Цю мапу я собі десь буду мати, а ведь може даме сьому. Ту йому десь завісимо теж. Цілу мапу Новоселиці наймає. Далі. Тут ще що мож? О, мож і туди завісити. Ні? Сяк, цілий телевізор. Клас. Далі, образи. Образи і крейду. Губку, правда, у мене є губка, то та, що з моря. Лише я не пам'ятаю, де мій забив. Ну, та дошка насправді дуже похожа на плитку чоколаду. Це всі знають. Темні дубові пролази, то такий чоколада. Чоколада. Так, крейда. А кроме крейди треба ми ще образи. Так, папір можеш відкласти. Раз. Тепер ми треба тут і образи начинити. Ну, а на образи треба ми точки, а цих точок у мене немного. Тут не було ніч такого. Надкусили мапу. Не відкриваємо цілу? Ну, не бай. Точка. Так, кілька образів можемо вчинити. Та чинимо всі. 19. 19 нам точно буде доста. Як се зве то по-українськи, по-російськи та дошка намальовання крейду? Не знав за щось я звідаш, ки чесно. Не знав за щось я звідаш. Ну, взагалі, на будучність я хочу із цього всього мати якийсь хосен. Я за то видав писав, ось хочу учинити пак аукціон. Та я ці хижі буду продавати. Ну як продавати, я тут просто буду писати ось чиє СС газдівство тепер. Ото дошка, ну. Ну, дошка по-українськи, так? Добре. Тепер. Туйка треба не такі, а й може такі маймалі, наприклад. Так. Угу. Так, що? Дай ще назву вулицям. Духновича, Дворянського. Не знав. У мене тепер моментально 3 вулиці з груба. Одна йде сюди, на ній лише 2 хижі, док та й фабрика. Хоч не, і це можеш казати більше тут. І сися вулиця на... І сися хижа гиби на сій вулиці. А і ся вулиця, котра тут вже йдеся окрема. І ся вулиця, котра йде сюди горі, завертаться окрема. І ся буде йти до церкви, може її якось має релігійно назвати. Насів школа. Сього набити авать центральна, авать школьна, авать щось таке. А сися, котра йде
горі ділянками, но вона йде виціть від штації йде сюди прямо до фабрики. Може і назвати фабрична, або то не дуже буде справедливо, бо тут ж і штація, і біля моста, ну не знаю, буде видко. Так, можете удалити всього. Як... Чекайте, це мені заважать. Слава Русі, хуйосі, багати материно. Так. О, нормально? Добре. Так, образи. І на цю стіну ще треба пару. Видите, сяк... ну, сяк файно буде. Знаєте, понад возорами у школі все якась така біда розвішана є, ні? Якісь всякі знамі персонажі. Так. Тут когось завісиме. Тут може, наприклад, щось має велике, але не аж на тільки. Не аж на тільки, або як би то має акуратно вчинити. Цікаво, у нас вже є. О, ся най буде. Та ще є ну туди. Є ну над дверми там. Сяк. Сяк. Єдиничку секундами. Ся най буде. Ну, супер. Добре. Так, треба нам сюди було крейду. Це у нас буде крейда, а це у нас буде губка. Ні? Бо, ну, є в ня губка, така губка, лиш треба за нею далеко йти. Я тепер не мав дяку. Я пак поміняв. А ще... треба ми туди ще буде то. Дораз все буде. Треба ми 2 ватри. Ти буде в ня ще одна вулиця. Айно, це є одна, друга, третя. А тут буде ще одна вулиця під горою. Там теж будуть хижі. Немного, но будуть. Треба буде придумати, як це то кличе. Айбо на кілько давня у нас є традиція називати... на кілько у нас є традиція називати вулиці. Бо і це у чеський час. Ну, хіба образно, це село плюс-мінус у 1928 годі. Айно. Це називали вже у той час вулиці по селам Ацяк. Бо я чесно не знав. Так, треба ми сюди пару косиць. Придумати пару косиць, та й парада. Ну, мені це дуже полюбило, як школа виходить. Знаєте, я тепер мушу маленько покритикувати одного челяника, якого ви всі знаєте. Так. Ні, один сись. Ну, може туй... Де? О, я ще сяку хочу. Так, це вже 4. Ще й нуми треба. То вже найбуде просто косиця сяка, наприклад. Сесі хижі, які я тут кладу, дуже много мають інспірації від Івана Тарковича. Маємо сеся перша хижа, вона чинена, но дораз почти за його інструкцію. Ну, не за інструкцію, просто на серверові я попросив його був покласти мені хижу одну. Він її поклав, я її розпозирав, вау, парада, дуже файно, мені це полюбило. І я пробував то реплікувати, і в принципі, і ця хижка,
много в чому бере інспірацію якраз з тої хижі. Уже далі я мало май експериментував. Ви видите, я всяких хижі тут вже наклав, і таких, і всяких, і гін таких. Ну, наприклад, най вам укажу одну хижу, сисю. Я не пам'ятаю, це я домак вам її указував. Тільки є якась яка хижка. Господочку, як у мене ся вино порозростало тут. Ну, в мене є яка хижка. Сися хижа конструкцією своєю є копія хижі моєї маточки породихи з кушниці. Так? Ось у них у хижі сяк самого сися хижа вчинена. Значить, у них двохетажна хижа. Айбо на перший етаж у них цяк у півниці, і у тому першому етажові у них худоба. У них там корова була, свині, а цяк у них було то розділено, і тут ще у них була така гіби робоча місність, столярка. А гіби другий етаж, а цяк у них теж такий височезний коридор, і тут у них був підйом, і тут йшло до хижі. Уже тут уну планіровка не така гі у них, айно, бо тут має мало міста гі там, а й бо смисл в тому, айно, що тут була і кухня, і... кухня тут, тут гіби велика хижа, а тут ще є там, ну, дєцька, можна так казати, дітям. Ну, айбо в общому конструкція хижі дуже подобна до того. Ну, та і це я вже не виникав у Тарковича, а це я вже виникав у кушниці. Айбо много в чому айно, много в чому я брав інспірацію від нього, і то як він робив, но дуже не люблю, як Іван ліниво не чинить одну. Він на серверові поклав таке файне село, а де хижі пуста. Ну, не де хижі, але в більшості у них ніч не є. Туйка у новоселиці, у котру хижу не зайдеш, то ти у хижися можеш виспати, можеш заїсти, маєш там що поникати. Не у кожній у хижі є худоба, а й бо і це споза того ж, і це мій світ локальний, і я не хочу, бо у мене просто, ну, висла бавка. У мене на моїй базі було дуже много худоби, і я її на днях перебив. Просто кожен раз, коли я приходжу до себе на базу забрати якісь ресурси, то в мене удвічі падав FPS. Мене то задрало, то я позабивав усього геть. Косиці. Далі. Туйка має бути щось. Туйка може бути якраз сися, а цяк. Далі. Туй можемо пару покласти, наприклад, сяк біля... Ні, сяк не буде. Сяк не буде, знаєте чого? Бо тут дуже тепло буде косиці. Та й туй не буде. Або єна буде туй, то, наприклад, буде сися. А цяк, файно. Хоба. Та єну можеш туй покласти. Так? Наприклад, сись бонсай такий. Ну, і ще дві покладемо йому туйки у хижему. Сяк єну, а єну ще, наприклад, знав. Сяк. Сяк. Це вже дуже, ні. Може тут десь посадити. Ні, сяйна вже лишня. Мало нігде. Хіба туй. Та й то не знав, це буде добрі. А, ні, сяк нормально. Ну, та ну, учинимо скріштон. Опа, ні, чекайте. Все забрати. Чинимо пару скріштонів учительської хижі. Сяк. Та й сяк. Добрі. Так, це в нього найбуде коко туй. Так, що пишеш?
По поводу крейди. Кристал білий дака і є. Більше би парував про крейду Гекоцька. Кристал? Не знав. А що не назвали у чеську епоху вулиці? У мене які добрі тямлюта називали. Ну, у тебе вже був Варош. А не знав, це в маленьких селах називали, розумієш? І це не дуже мало за когось позвідати. Тямлю у відео за Грозно, вроді хотівсь обити то Грозно не до кінця росло. Айно, там мож ниточку, або щось таке. Мож. Ну, мені се видить, у мене тут ліпше получилася винниця, сися. Тут ото нормально, що воно до землі тут дорастать. Просто, видиш, я попропускав. Наприклад, туюня не росте сися ягода, а туюня лише там іззаду росте ліана, і вона доростать лише до городини, далі все. Мені се видить всяк нормально. Всяк нормально. Так, з чим, знаєте, що хотів чинити? Послідній, мені се видить, тож, послідній на низький вже завершальний компонент, і на цьому вже будемо відкінчати стрім. Треба мені вчинити і тим двом шпорам нормальні коміна. Нормальні коміна вчинити. Та і в принципі можемо на низько кінчати. То мені треба і все взяти. Можеш просто ножицями обрізати, і воно перестане рости? Не знав за такий прикол. Ну, то доста логічно. Ож попутинати, ні? Слухай, ну, і це механіка, яка мені ся любить. Бо воно звучить доста реалістично. Так, ту їм хотів все взяти. А я можу собі тут теж вонка покласти, один варштак, він не похибить. Та й тут теж пару лавиців треба буде вон покласти, щоб воно було майреалістично. Чого лиш один? Ага, ну, бо я взяв лише 3 тут. Так. А тепер з цих ми треба 8. А 8 не буде, буде лише 6, треба ми ще цих. А, не треба, туйня, тут 4 та ще ми 4, треба той порядок. Сяк та й все. Ну, 8, порядок. Перечин райцентр не хоч що. Ні, пак, правда, перечин в той час був вже райцентр, уже в чеський час. Я не пам'ятаю, ото, коли появилися тут і райони, та то вже було з самого зачатку, айно, чехословацького часу, що вони адміністративну реформу вчинили були шиковно. Так, і се ми треба. Сяк. Добрі. Так. Ну, я тут учиню ще якусь робочу місцевість, не переживайте. Або то вже низько не поберу просто. Так, значить, один буде у нас тут. Сяк. А друге коміно, ну, я його тепер не напитав, мушу злізати. Що? Там, а тобі якся уділять мої повістки іншим цвітом, кіть хуснувся казати. Ні, мені ся не уділять ніч. Мені то все однако. Лиш подащо поміняли. А, райони ся лише чим мадярські, лише подащо поміняли. Сем не знав. Кіть просто уломити та начне далі рости. Айно, а кіть право... Ну, логічно, слухай, файно. А, статус Вароша причин получили в 2004-му. Ну, то таке. Не... А, тут є, добре. Так. Тут.
І так, видите, маленьком схалтурив, бо не цілу школу доробив, не доробив їм тот чурь. Ну тут дворець треба буде у порядок привести. Файно. Парада. Мені ся дуже любить, як я вчинив школу. Юй, я вчинив школу. Дві комена, но пак никей. Це я Тома ще мусив ізбити у Сканзенові, там є сися школа, я на її прикладовий сеченю. То там, коротше, у учителя, а цяк була його гібхишка, де він живе, де він робить. І була у нього там кухонька, був у нього там шпор із одним коменом. І ще один шпор мав бути у класі, бися діти гріли. Я його просто цяк, видиш, учинив, ось, обидю класти огнета йдеш у калидор. Айно. Щоб класти огнета йдеш у калидор, подмітуєш, щоб не курило сильно туй, або туй, видиш, теж стіна от комента, гиби тепло дає. Вручну писати Ніко, то ужас. Пак там не мусить класти... Що шпор у класі вбив пече дітей? Що? Що, знаєш, що можеш зробити дим, убив він був більшим, кіть під ватру покласти сіно. Знав, або у мене тої цілі туй не є. Ну, епін туй. Ну, за перше, воно б мені там не дуже стало. Сяк нормально. Сяк доста. Файно, мені ся любить, як школа у мене получила. Баньки з дітей. Так, Томаш уже повногодин. Щось видко ти поплив. Так, а знаєте, у мене є ще думка все мало перечинити. Я туйка сісі гарадичі заберу, а учиню маленько маймодний вход такий. А цяк. Мені ся видить цяк ліпше. Ось він мало має розлогий. Бо так лиш, кіть руняти, лиш один блок, а тут має розлогий переход. Хоч, направду, може ліпше сяк учинити. Бо сяк уже ліпше. Сяк уже ліпше. Ну, а сесе тут буде лавиця. Сесе тут буде лавиця. І табличка ще треба вчинити. Треба ще вчинити табличку. А чого я не можу? Бо у мене не є вже тичок. Ого, у мене тичок не було. Не кина. Сяк, та ще одну лавицю можу вчинити, наприклад, даже туй. Ну ні, епін туй, то можу вчинити з іншої дощки, бо була якась зміна. Не з дощки, з інших гарадич. Наприклад, з темнодубових.
Ну. Айно, всякий мало має масивний заход, бо мені сяде тут ті градичі аж помалі були. Всяк буде ліпше. Всяк буде ліпше. Так. Ну. Далі що? Не знав, я не знав, як ще облагородити цю територію біля школи. Тут би логічно було вчинити ще колодязь, ворота, або я не думав, що тут треба якісь, города тут не буде, це вже знаємо. Можемо тут вчинити гуйцанку ще дітям. Вчинимо гуйцанку, та й того доста видав буде. У хижі книжку, і там найпише животки інспірація на хижу, і окремо книжка за вшиткі хижі на вулиці, і там я щось... Це сперед тим, як релізити це кудись в відкрите, сякое треба буде вчинити. І я якраз сказав, наприклад, де? Наприклад, ця хижка, котру клав четверту, теж інспірація бралася з хижі скушниці. Напроти неї теж інспірація бралася з хижі скушниці. Ця школа інспірація бралася із школи, котра стоїть у Сканзенові в Ужгороді. Інспірація на цю хижку була з якогось села на Словаках. Інспірація на цю хижку теж з хижки скушниці. Просто не на кожну хижку я можу знайти референс якийсь, бо не на кожну хижку він був. Я щось уже просто комбінував з пам'яті, а так і не спомню, де конкретно то було. Або на многі можна знайти, і це насправді добра ідея, щоб мати якийсь лор, записаний текстом тую, і бо він це переніс пак. 100% у церкви буде. Треба лиш то буде вчинити якось так, щоб, наприклад, сперед хижі стояла то та казательниця, а вать сперед хижі, а вать у двірці десь писалася інформація за ту хижу, так? Інспірація зворена, з якої зворена, каби. І це лавиця, бо діти ходили курити за школу, правильно кажеш, це руно на авто. Потік має мати назву. І це інтересно, і це дуже добра думка. Тут їх уже два. Один потік сись маленький, а один сись, що має довгий, що попри церкву тече. Сись можна назвати солений. Сись можна назвати солений, знаєте чого? Бо він тече з цього горба, а під цим горбом баня, у котрій сіль добивають. Та мені сьогодні то буде справедливо. Ні, мюс не буде мати назву, то просто мюс. Їх тут не натільки много, бо їм давати якісь окремі назви. У мене тут лише є на. Гора є на, полонина. Полонину треба буде якось назвати. А за другого я не знав. Школа готова. В принципі, на цьому все. Я буду кінчати стрім. Це було дуже поранно. Дякую всім, хто прикапчався, всім, хто слухав лор, а я йду пакувати у архів світ Владьові. А ви не ганьбіться, пишіть у коментарі якісь свої ради, як би ви хотіли поназивати цю місну географію. Бо у нас є сесяєна полонина, де у мене буде салаш, два потоки, бо сесі горбики дуже малі, бо їм давати якісь окремі назви. Можеш подумати хіба що над назвами улиць, а то буде єдна, друга, третя, та й тут ще в перспективі буде четверта. І ще не є, бо вона буде, просто би сте знали. 4 вулиці треба буде придумати, як назвати. Та й на школі треба видав то-то. Є в мене смерека.
На школі треба написати, що це школа. Так. Школа. Новоселицька закладна школа. Нормально. А до Макс це хижа уже з яким номером? Тут будуть нормальні дверці та й ворота, таги в усіх людей. Тут дверці та й ворота такі. І це вже 19-та хишка. Ні в року. Поток новоселиць таги хустиць. Ясно, буде видко. Ну йо, будуся відкланювати. Никайте, як файно. То проміні проходять. Добре, чистовані. Майтеся. Файно було, або доста було. Ще пак пострімимо. Все, щасливо. Спати русинам. Сяк-сяк.